Да. Взяв би. Взяв би. Мій батько не побоявся, то і я не побоюсь. Was ich gesehen habe, war in erster Linie für mich das, was ich mir erhofft habe zu sehen. Кто это? Это, похоже, памятник кого-то. У меня все готово. Я жду смерти. Холодоміру взагалі дуже багато речей, про які всі змовчать і ніхто не хоче говорити. Вперше освячена зброя в Холодоміру була в 1768 році. Неправильно буде говорити, що церква підтримувала військові дії. Ні, церква підтримувала повстанців як борців за православ'я. Холодний Яр – это такой котел своего рода. Какое-то такое сочетание умиротворенности и вместе с тем какой-то такой, не знаю, свободы.